І ще одна прем'єра на нашому фестивалі, і ми хочемо запросити вас у повноцінну містерію. Гурт, який зараз викине про себе, кажуть, що їхнє мистецтво – це є листи з Бугою, якими ми отримали через наші звичаї, обряди, традиції, звичайні колядки. Отже, вітайте! Етнічний гурт Ягоди, місто Львів. Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір. Thank you.
Thank you.
все небо вкрите зірочками, і одна з них твоя. З Різдвом Христовим всіх вітаємо, бажаємо миру і добра, здоров'я всім вашим родинам, нехай Господь вас береже, і білий янгол цілу скриню любові і щастя принесе. Христос рождається! Зараз дивилися на отця Андрія. Нормальна коляда. А оця дівчина – це Валерія Мочарська. Відновлювача театрального мистецтва, може зізнаєте, це та сама Гуцулька Ксенія. Із мюзиклу Гуцулька Ксенія нашого театру. Ми зачепилися.